У Сирії вбито сина глави Ісламської держави. Про це повідомила Reuters з посиланням на телеканал терористичної організації. Чоловіка знищили під час операції поблизу теплової електростанції у місті Хомс. Подробиць смерті не повідомили. Місце перебування самого лідера Ісламської держави Абу Бакра аль-Багдаді невідоме, але з повідомлення зрозуміло, що він досі живий.